Клімає попохцяно масіно макішана каєнкоменції комірі хамажовік санюртнасташана тарацашаном анках пецнерхамо горсакціан єркардані шаркум арачинан камканскацве адарвечаном айс масінкоп санні штабна каранум тауніца зарачина сусум айтареле коп санні нишанаквас нахага мухтар бабаева нарахосков 2024 свакан адарвечаном камканскацве наев канач ашхари хамерашхуцян тари мен каканатасен дарну вор адарвечана камрджи дере хаго масін канзаргацог ев заргасва Меч готовил Еркранари Мечев Камарджи Дерхавал, Адрбичене Амар, Местна Шанакуционни, Айстарик, Обксанни, Гулхавор, Теман, Финанса, Кантемане, Мухтар Бабаева, Айтнаренаев, Воргимнака, Мичо, Царума, Нахата, Сумянска, Снел, Ноембери, Ксанир, Кусен.